У будинку на Парковій, 12, колись давно вже був дитячий садок. Втім, згодом він довго не використовувався і перебував у доволі занедбаному стані, ставши прихистком місцевих безхатченків. Восени комунальне приміщення взялися приводити до ладу. У міськраді вирішили, там знову має бути дошкільний навчальний заклад. З пропозицією реконструювати будівлю, облагородити територію та облаштувати там дитсадок виступила Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. Депутати ініціативу підтримали. Їм передається безкоштовно на 10 років, оскільки цей проект соціальний, це буде повноцінна реконструкція самого приміщення. По факту на сьогоднішній день це приміщення не функціонувало, воно потребує дуже великих значних коштів для того, щоб його відремонтувати. Вони його повноцінно відремонтують, перший поверх, набудують другий поверх і облаштують повноцінно для того, щоб відкрити там дошкільний навчальний заклад. Поки ще триває підготовка документів, втім вже є ескізи фасаду, планування приміщень. Також, каже отець Петро Порохонько, є і порозуміння з міським управлінням освіти щодо співпраці. При міській раді ми маємо список, як міська рада записує дітей в садик, і відповідно архієпархія, коли з Божою помічю ми зможемо реалізувати цей проект, буде також спільно узгоджувати, щоб діти, які є на обліку міській раді управління освіти, вони могли також потрапляти в даний навчальний заклад, так як інші навчальні заклади дошкільного віку. Священнослужителі планують, що дитсадок зможуть відвідувати діти з інвалідністю. Найперша ідея, яка нас виникла в церкві щодо даного дошкільного навчального закладу, щоб він був для дітей з певними фізичними обмеженнями. Чи це буде одна група, чи дві групи, це вже буде по можливості реконструкції, будемо бачити, але це найперша ідея. Будемо спілкуватися з керівником управління освіти. Якщо є такі діти, які не мають можливості перебувати в інших закладах, немає там умов таких, то відповідно це діти перші, які будуть мати перевагу для перебування в цьому дошкільному закладі. Зі слів Петра Порохонька, в скільки обійдеться облаштування дитсадка, поки невідомо. Втім, зрозуміло, що коштів знадобиться немало. Якщо б сьогодні були всі документи у нас, то ми готові вже сьогодні починати, тому що є люди доброї волі, різного роду підприємці, добродії, які готові в такий спосіб послужити. Ті люди, які жертвують і на храми, ті люди, які жертвують для людей утримання похилого віку, ті люди, які свої праці дають добрі вчинки для людей, які годуємо благодійні їдандів Каритаси, вони готові сюди допомагати. До слова, хоч закладом і опікуватиметься греко-католицька церква, його зможуть відвідувати діти незалежно від віросповідання батьків.